Розібрали завали і будують новий дім. Волонтери центру «Паляниця» допомагають двом сім'ям Шевченківського району. Їхні будинки у травні рознесла ворожа ракета. Ждали, що нам предложить госадміністрація. В итоге нічого, і ми согласились на цю постройку. Від старого житла у Ніни Юрівни вцілів сам лише холодильник. Її будинок та сусідське опинилися в епіцентрі вибуху. Наші два дома стінки винесла повністю. Ні криші, ні стін. Три стіни залишилося. Все. Мене немножко присипало. МЧС доставали. Нині жінка поневіряється по знайомим, а другою на роботу спостерігає за будівництвом її майбутньої оселі. Десь за три тижні вони от це от все зробили. Сусід нервово палиці контролює заливку фундаменту, бо тепер їхні з Ніною будинки розділяють не метри, а одна стіна. А от уже школа забила. Ми вирішили для економії коштів об'єднати два будинки в один, і це буде дуплекс для двох родин. По дві кімнати, кухні, вітальні і невеликі санвузли. Окремо твердопаливні котельні, бо газове постачання тут зруйноване. У будинках по сусідству теж ніхто не живе, тільки чути звук роботи інструментів. Самотужки лагодить домівку пан Олег. Встановлюю стіни, поки. Якщо самі могли б зайти і подивитися, що там твориться. Ні проводки, ні отоплення, нічого. Все згоріло. Ходить сюди як на роботу, аби встигнути накрити будинок до зими. А от його сусіди навпроти під Новий рік вже мають заселитися. До того часу волонтери планують облаштувати обійстя усім необхідним, якщо вдасться зібрати кошти. 70 тисяч гривень ми зібрали і вистачило нам грошей залити зараз 30 кубів фундаменту, бетону у цей фундамент. На цієї стадії грошей на цеглу ми ще не маємо. Но ми маємо велику віру у людей. Зі світу пониці, щоб відбудувати будинок з нуля, потрібні 800 тисяч гривень. Постраждалі родини таких грошей не мають, тому розраховують на підтримку копійкою.